Ну, найперше, напевно, не різність поглядів, а різність інтерпретацій. Все-таки Давид Арахамія є депутатом Верховної Ради і не є членом ані перемовної групи, ані міністром закордонних справ, ані тією людиною, яка мала би від фракції або могла б від фракції коментувати саме цю ситуацію і так звану формулу Штайнмайера. Тим не менше, Арахамію, який говорить, що він інтересувався цим в Офісі Президента. Ну, я цікавилась, і багато хто з нас теж цікавиться, але це не означає, що ми повинні сприймати на сьогодні слова Давида Арахамії як такі, що означають різність поглядів в команді «Слуга народу» і в виконавчій вертикалі, в тому числі і пан Пристайко, Андрій Єрмак. Вчора була зустріч, як ви знаєте, в Офісі Президента, теж зробив певні заяви. А відтак, я вважаю, що тут немає жодної такої, знаєте, критичності у моменті, немає якихось надзвичайно складнощів великих, тому що насправді ми не знаємо, що таке формула Штайнмайера, якщо ми можемо сказати, що ми її не бачили формально. Можливо, пані Ганна бачила таку формулу, бо та формула була запропонована саме коли вона була керівником комітету і знає більше, тому що зовнішньополітичне відомство, а Штайнмайер у 15-му році, напевно, чи в 14-му, коли він запропонував таку формулу, і Петро Порошенко, напевно, більше міг би пролити світло на таку формулу. А наразі ми можемо послуговуватись лише тим, що називають формулою Штайнмайера, коли говорять про проведення виборів на Донбасі, політичну частину Мінська, тобто алгоритм дій серед інших виконання умов Мінських угод є формула Штайнмайера. Хоча я особисто її письмово не бачила. Ирина, якщо хтось бачив, покажіть. А вы знаете, какую именно формулу Штайнмайера закрепил Вадим Пристайко на встрече? Ні, не знаю. Я не бачила цих домовленостей і не можу зараз коментувати.